короче, поехала со мной налево. А ты думаешь, я куда-нибудь в другую сторону поеду? Это хуй тебе знает. Ну вот, уже почти хуй. Давай, сейчас. Да-да-да-да-да-да-да! Давай-давай, блядь, кукуху, нахуй! Давай, блядь! Шерчик, блядь, кто ты там, хуя мать, блядь! Сварщик ёбаный, блядь! Видно, блядь, что сварщик, рукожоп ебанутый, блядь! Сука! Пиха на похуй, бачив, блядь, ебаша сварщики, сварщики вони такі, блядь! Заварений, їде за... Хую, заварений бункер, не пиздує, блядь! Заварився! Хуя не бачу, нікого не чує, блядь! Танк собі заварив і їбав в рот, все нахуй! Їбав він в рот, нахуй, то тікать з нього, блядь, хай горить, нахуй, їбав він по нот! Похую, вообще, пацану, блядь! Ванал, блядь! Ти думаєш, ванал йому займе? А ми там зараз під камінь, нахуй, зашкеримося, блядь! Сейчас эту шлюху надо убить. Сержа, блядь. Не, все, я укашку нашел. Ты уже не туда поехал, блядь. Я иду 90 тебя убивать. Ну, я сюда попробую сейчас. Hello, motherfucker. Це негадано, да? Оце, блядь, негадано, нежадано, блядь. Сюрприз, сука, мазафака. Эти даун на арке не можуть попасть, блядь. Тут, да, это лус. Тут нахуй лус. Ще один, це навалить нахуй всю сироту. Угу. Що-то під вечір кумати. Блядь, упав. Опа! Сука! Ти вже валиш стервака, да? Та вже валю, блядь. Писа, вона сама здох. Чувак, у нас жопу порвали, нахуй. Що я зробив, ебать? Держи їх тут, поки я утечу. А там Еміль, нахуй. Іди нахуй, уйоб. Та, блядь. Він же ж тільки вийшов, я ще не бачив сьогодні. Не бачив ще? Ну такий, на один раз. Я прямо йду на отстріл, можу. Либо обминати, либо йти, йди нахуй. Щас я встигну зарядитися. Ти теж стріляти їдеш? Ну, звісно. Ой, бля, свої 200 хуйні хоче риганути туди, блядь. Так, а що мені тут робити, нахуй, їбать, я взагалі охуєв. Світи гандон їздить. Блядь, конкайера пробить, я хуєю, свердухи. Все, ты сдыхать поехал, да? Да, хули мне делать. Ты нахуй тебя, гандон сраный. Ну, нахуй, ёбрика забрать надо. Шо там крови у ёбка, блядь? Йо-хо-хо! Блядь, шо там, блядь, попало хуй. О, фу, ебать, ты бачишь, ты ещё и это съебанул, сальтуху. Я, блядь, акробат ебутый. Первый взвод отметился, втором кругу поїде. Пиздак розверни. Я бачу. Так що ж все, зараз арта їбать. Ти світишся? А, кстати, да, я не світився. Сумува. Ну там ми зараз виставимося, тут і будемо їх їбати. Оооо, блядь. Це за всі сльози, які ти... Даже засвітився, та й хуй з ним, нахуй. Раді Бога. Добачте. Випусти його, нахуй. Тут даже, наверно, правильно було б давити, блядь. У них там КВ-2, тільки у них стався серйозний пацан. Поїхали. Блять, поїхали, блять, і ця шубля. Оооо, за всі гріхи. Єбать, агентура, єбать! Тереси, блять, зараз цих палитиму, нахуй. Спали їх кібеням, нахуй.
два раза или три раза подряд в сраку, блядь, делаешь под жовтом, а то, блядь, красиво. Сейчас так и В2 нахуй сфотка. Красина, блядь, ёбана. Выкачать, надо проверить. Покачай. Да сейчас, наверное, покачаю. Круче деда Сёмова, нет? Сейчас уже не, а раньше, да. А, уновано, блядь, ля, ебать. Сука. Я нихуя не пойму, кто мне, блядь, свитит, сука, постоянно. Привет, Андрей. Привет, Андрей. Я говорю привет, привет, Андрей.